З України. Сьогодні у Мелітополі окупанти захопили мера міста Івана Федорова, мера, який мужньо захищає Україну та людей у своїй громаді. Очевидно, що це ознака слабкості загарбників. Тому захоплення мера Мелітополя це злочин не тільки проти конкретної людини, не тільки проти конкретної громади, не тільки проти. України це злочин проти демократії як такої. Я запевняю про це. Дізнаються 100% людей в усіх демократичних країнах. Дії російських загарбників будуть прирівнені до дій терористів і діл.